Пост шоу Як вийти заміж після 11-го випуску холостячки було на диво цікавим, хоч якоїсь конкретної теми не було. А все ж розбирали знайомства претендентів на серце холостячки з родиною Злати Огнєві. Напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте, хто із холостяків підходить Златі більше за все, на вашу думку. Серед експертів були Жиль Ветро, Люберевич Торхова, а також Влад Яма з своєю дружиною, ведучий незмінний Григорій Решетнік. Першою на сцену вийшла сестра холостячки, і поділилася, чому вона була такою жорсткою з претендентами на серце її сестри, чому задавала такі провокативні запитання, наприклад, до Дмитра. Взагалі, шоу було побудовано на такому собі конфлікті з одного боку сестра Холостячки, з іншого боку, холостяки. Сестра відповіла, що була такою прискіпливою, тому що златі дуже часто розбивали сер, і вона не хотіла б повторення цього. Вона любить власну сестру. Потім на килимок до начальника вийшов задворний. І на нього одразу наїхали за його запитання, а чи не тільки заради піару прийшла злата в це шоу? Йому докоряли, що це було некоректно таке запитувати, це могло б образити родичів злати, але ж давайте будемо відвертими. Це в першу чергу шоу. Це не сайт знайомств, не служба знайомств, це в шоу. І задворний стверджувально сказав, що злата прийшла за піаром, а також його цікавило, чи справді за любов'ю ще, чи ні. І я можу відповісти, що там за піаром всі. Хто не хотів би цього піару, туди б не йшов. Крапка. І злата в тому числі, і те, що їй це ображало таке запитання, це подвійні стандарти, подвійні стандарти і в постшоу. Якщо якась претендентка на холостяка приходить заради піару, її вичитують. А якщо злата, якщо про неї поговорили, то ніхто її вичитувати не збирається. Вона ні, вона прийшла не за піаром, ні. От ви вірите, що вона прийшла не за піаром? Але задворний запитав, чи ще прийшла вона, окрім як за піаром і ще за любов'ю. Я думаю, так. Ну вона не заміжня, а чому б і ні. Вбити в двох зайців, це прекрасно. Після задворного на килимочку побував Тарапата, і його було дійсно шкода. Він закохався в злату, і тут навіть злату це не красить, що вона так довго протримала людину, який не може відповісти взаємністю і яка була відвертою з нею. Вийшов на сцену з але з ним майже не говорили. Думка експертів, за кого вони вболівають, розділилася. Більшість вболівала за Дмитра, і лише дружина ями вболівала. Знаєте за кого? За Тарапату, хоч він і вилетів. А за кого вболіваєте ви?